У Миколаєві бійці Національної гвардії України напередодні Дня пам'яті загиблих захисників згадують своїх побратимів, чиє життя торік навесні забрала російська ракета. Четверо 20-річних військовослужбовців, строковиків загинули під уламками будівлі Миколаївської обласної військової адміністрації. Побратими їх називають героями, бо вони одними з перших у лавах Нацгвардії стали на захист Миколаєва від російської навали. Потім охороняли будівлю ОВА. Побратими загиблих розповідають про їхні вже не здійснені плани надалі служити та боронити від ворога Україну. Найважче було повідомити батьків і рідних про те, що під час виконання службово бойових завдань їх син, їх брат загинув. Біля розтрощеної будівлі Миколаївської обладміністрації, куди торік у березні росіяни поцілили крилатою ракетою, військовослужбовець Ігор згадує своїх чотирьох загиблих побратимів. Два військовослужбовці – Федоров і Аркушенко – їх відразу знайшли, а інших двох військовослужбовців їх з-під завалів дістали через декілька днів. Того ранку 20-річні нацгвардійці заступили на чергування, охороняли будівлю ОВА. Володимир Токарев і Максим Федоров родом із Запорізької області. Велику війну зустріли в Миколаєві в лавах Нацгвардії. Я кожного пам'ятаю. Федоров Максим – веселий, роботящий хлопець з села Запорізької області. Токарєв був відчайдушним хлопцем. Постійно рвався бути першим, скажімо так. В нього були дуже добрі лідерські якості. Бійці своїх загиблих військовослужбовців називають героями. Вони одними з перших стали на захист міста від окупантів. Валерій того ранку також заступив на чергування під час обстрілу, був поряд з адмінбудівлею. Тоді загинув його товариш Кирило Обеременко. Я одразу почав дзвонити хлопцям, з якими більше спілкувався. І також це був Кирило. Не міг повірити, що таке трапилося. Дуже шкода хлопців, герої були. Олександр після влучання ракети в будівлю дивом лишився живим, дістав поранення. 21-річний Владислав Аркушенко загинув у нього на очах. Його перевалило, він якраз на вході був, там скорая стояла, його тут донесли, і він умер. Серце становилось. Був такий парень, хороший, добрий, відзивчивий. Побратими розповідають, приходять сюди нечасто. Востаннє були на роковинах трагедії, де збиралися рідні всіх загиблих. Коли стався вибух, то ми почали вже писати і дзвонити, трубку вже не брав. Це не передати словам. Найжахливіше, що може бути в житті, це ховати свою дитину. Тоді від російської ракетної атаки загинули майже 40 людей. Стільки ж були поранені. Рятувальники та медики боролися за кожне життя. Нині про трагедію нагадує величезна вирва в будівлі ОВА. Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, Факт ICTV. Єдині новини.